Your Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great pleasure to welcome to this opening session Volodymyr Zelensky, the President of Ukraine. Tomorrow marks 3 months when, on the 24th of February, Russia began an unprovoked and unnecessary war against Ukraine, an act which has cost thousands of lives and has caused 6 million Ukrainians to seek refuge abroad and displaced over 8 million people within the country. Every country has the right to live in peace, determine its own means of governance, and choose the strategic alliances it wants to have. Every country's territorial integrity and sovereignty must be respected. These are the main principles, as the President of Switzerland has shown us, of international law and the post-World War II order. Mr. President, now on the first official day of the World Economic Forum Annual Meeting 2022, we convene in Davos at the most consequential geopolitical and geoeconomic moment in the past decades. Mr. President, we have all seen the leadership, your courageous leadership. We are eager to hear from you on what lies ahead for your country and its people, your vision for peace in Europe and the international global order, and how we can assist you, because everybody of us is affected by what's happening in your country. Mr. President, the floor is yours. Дуже дякую. Дуже дякую. Для мене сьогодні це велика честь. Шановний пане голову, професоре Шваб, шановний президенте Касіас, шановні пані та панове, шановні присутні. Я вдячний за цю можливість взяти участь в дискусії на форумі. Загальна тематика Давосу цьогоріч, історія у поворотний момент, урядові політики і бізнес-стратегії. І саме цього року слова «поворотний момент» не є просто риторичною фігурою. Зараз дійсно такий момент, коли вирішується, чи пануватиме в світі груба сила. Якщо пануватиме, то наші думки і не цікаві. І в Давосі ми можемо більше не збиратися. Бо для чого? Груба сила не шукає нічого, окрім як підкорення тих, кого хоче підкорити. І вона не дискутує, а вбиває одразу. Як це робить Росія в Україні просто зараз, прямо зараз, цей час, коли ми з вами спілкуємось. До речі, погляньте, будь ласка, на будівлю колишнього російського дому в Давосі. Він перетворений на дім російських воєнних злочинців. І це є приклад їхньої трансформації, того, що Росія зробила з собою, ставши державою воєнних злочинів. І того, що вона несе світу, надихаючи ще й інших потенційних агресорів. Замість успішних мирних міст – чорні руїни. Замість нормальної торгівлі – заміноване море і заблоковані порти в Україні. Замість туризму – закрите небо і тисячі російських бомб і крилатих ракет. Ось як виглядатиме світ, якщо цей поворотний момент людство прогавить. Виглядатиме як дуже велика колекція воєнних злочинів. Отже, історія пам'ятає багато моментів, коли все змінювалось кардинально. Пам'ятає, наприклад, як всього лише декілька пострілів можуть призвести до загибелі мільйонів людей, якщо це постріли 28 червня
1914 року в Сараєві. Історія пам'ятає, скільки горя може принести зло однієї людини, якщо вона бачить, що їй не чинять достатнього спротиву, як це було, наприклад, в 1938 році в Мюнхені. Історичні повороти бували помітними і не дуже, але на них завжди доводилось реагувати, намагаючись підготуватись на випадок інших історичних зламів, як то кажуть, підстелити соломки, або намагаючись залікувати рани від катастроф, які були за тим чи іншим історичним поворотом. І зараз ми маємо велику колекцію таких реакцій. Статут ООН з усіма підрозділами організації, ОБСЄ, МАГАТЕ, ВТО, багато-багато інших важливих інституцій. Але чи достатньо, щоб реагувати на те, з чим ми зіткнулися сьогодні? Та чи можна зараз обійтися спробою адаптувати ті інституції під сучасні виклики? Точно ні. Потрібно змінювати підхід. Не реагувати, а діяти. І діяти превентивно. І не лише адаптувати під нові реалії те, що маємо, а створювати нові інструменти, нові прецеденти. Погляньте, що вже зробила Україна. Ми створили історичний прецедент сміливості, не ставши слухати тих, хто казав, що наша оборона не протримується довше кількох днів. Ми зупинили російську армію, яку називали Другою у світі, і ціною важких боїв, і тисяч життів поступово відтискаємо окупантів з нашої землі. Але чи довелося б нам це робити, якби ще минулого року до нас дослухалися і застосували проти Російської Федерації справедливі, превентивні, увесь спектр санкцій, які здатні збити з ніг будь-якого агресора? Впевнений, що відповідь – ні. Недопущення війни було б гарантовано, якби дії світу були превентивними, а не реагуванням. Україна створила і інший прецедент за ці 3 місяці. Прецедент небаченого єднання демократичного світу навколо емоції справжнього захоплення українською сміливістю і навколо розуміння, що за свободу потрібно боротись. І тепер сотні мільйонів людей у демократичних країнах тиснуть, підтримують і тиснуть на уряди і компанії заради того, щоб вони обмежували відносини з державою-агресором, з Росією, і допомагали народу, на який напали. Але це відбувається тільки зараз, хоча Росія пішла війною проти України ще в 2014 році. Ми вдячні за таку підтримку, але а якби це відбулося ще тоді, одразу, це єднання і цей тиск на уряди, на компанії заради боротьби за свободу, чи почала б Росія цю повномасштабну війну, і чи принесли б всі ці втрати Україні та світу? Впевнений, що і на це запитання відповідь – ні. Зараз ми бачимо, що світ дослухається і повірив Україні, але також у світі є певне очікування того, а чим вирішиться ця ситуація? Які інструменти спрацюють? Що зможемо створити нове, щоб не допускати подібних агресій? Та як зупинимо грубу силу, яка кинула виклик усьому, що ми з вами насправді цінуємо? Ось що значить поворотний момент. Пані та панове, не чекайте рокових пострілів, не чекайте застосування Росією спеціальної зброї, хімічної, біологічної, не дай Боже, ядерної. Не створюйте у агресора враження, нібито світ не чинитиме достатнього спротиву. Захищайте одразу по максимуму свободу і нормальний, корисний для всіх мирний порядок у світі. Ось, якими мають бути санкції. Максимальними, щоб Росія і кожен інший потенційний агресор, який хоче піти жорстокою війною проти сусіда, чітко знали, до чого це одразу призводить.
І таких санкцій проти Росії, я вважаю, досі немає, а вони повинні бути. Ембарго на російську нафту. Повне блокування всіх банків, без виключень, усіх. Повна відмова від російського IT-сектору. Повне припинення торгівлі з агресором. Це має бути такий прецедент санкційного тиску, який ще десятиліттями переконливо працюватиме на підтримання миру. Потрібно створити прецедент повного виходу усіх іноземних бізнесів з російського ринку, щоб ваші бренди не асоціювалися з воєнними злочинами, щоб ваші офіси, рахунки, товари не використовувалися воєнними злочинцями у їхніх кровавих інтересах. Цінності повинні мати значення. Тим більше, коли починається повномасштабна війна, а дестабілізуються глобальні ринки через те, що хтось там нехтує цінностями. Збитки несуть усі. З нашого боку, ми пропонуємо кожній компанії, яка залишає російський ринок, продовжити діяльність в Україні. Ви отримаєте доступ не тільки на наш ринок обсягом 40 мільйонів споживачів, але й доступ до спільного ринку Європи. І при цьому ваші бренди, позиції тільки посиляться завдяки тому, що ви реально підтримуєте захист свободи. Наші представники тут, у Давосі, можуть ознайомити кожного і кожну з вас з деталями таких перспектив, які Україна відкриває для бізнесів. Пані та панове, ми пропонуємо світу створити такий прецедент відновлення країни після війни, який продемонструє усім, хто мріє знищити життя сусіда, що війна не дає бажаного результату. Я запрошую вас взяти участь в цій відбудові. Обсяг робіт колосальний. Маємо більше, ніж півтрильйона доларів збитків, десятки тисяч об'єктів зруйновані. Потрібно відбудувати цілі міста, цілі галузі. І ми пропонуємо спеціальну, історично вагому модель відбудови, коли у кожної з країн-партнерів, або у міст-партнерів, або у компаній-партнерів буде можливість історично взяти шефство над тим чи іншим регіоном України, містом чи громадою, або галузю. Британія, Данія, Європейський Союз та інші провідні міжнародні суб'єкти вже обрали для себе конкретний напрямок для шефства при відбудові. Завдяки саме такій моделі відносин післявоєнне відновлення може стати швидким, ефективним і якісним. І це дозволить не тільки залучити найкращих світових спеціалістів, архітекторів, інженерів, будівельників, розробників, менеджерів, інших, але й стане найбільшою в Європі за увесь час після Другої світової війни можливістю для стрибка, для економічного стрибка. І сподіваюся, що на момент початку міжнародної конференції в Лугану, про яку говорив пан президент Кайсіс, у липні цього року, присвяченою післявоєнній відбудові України, всі наші держави-партнери і більшість провідних компаній світу сформують свої пакети пропозицій. До речі, користуючись присутністю президента, хочу подякувати Швейцарії за організацію цієї конференції в Лугану, на підтримку наших зусиль. Також хочу відзначити зусилля пані Урсули фон дер Ляйн, зокрема, пропозиції створити платформу відбудови, яка буде управлятися спільно Україною і Єврокомісією, дозволить направити ресурси Європейського Союзу для відновлення нормального життя в нашій державі. Але перелік потрібних нових прецедентів не буде повним без ще декількох важливих рішень. Має бути прецедент і покарання агресора, і інвестицій у мирне життя. Російські активи, які розкидані різними юрисдикціями, мають бути знайдені, арештовані чи заморожені, а потім конфісковані і направлені в спеціальний фонд, з якого усі, хто постраждав від цієї війни, зможуть отримати компенсацію. Звичайно, це непросто, але після цього точно не залишиться мотивації в різних агресорів робити те, що зробила Росія і продовжує це робити. Якщо агресор втрачає все, то це точно позбавляє мотивації розпочинати війну.
Йдемо далі. Будь-яке реагування на масовий голод є запізнилим вже за визначенням. Голод потрібно зупиняти тільки превентивно, коли він ще не почався. Але зараз у світу немає такого інструменту. І ми пропонуємо створити організацію відповідальних і демократичних держав, експортерів продовольства, які можуть діяти з повагою до прав людини і глобальних правил торгівлі. Мотивація у нас дуже проста. Якими б не були поворотні моменти в історії у людства, має бути страховка від голоду. І Україна готова надати майданчик для діяльності такої нової організації, безумовно потрібної. І останнє. Ви знаєте, ця війна Росії проти України переконує усіх, що допомога державі, на яку напали, тим цінніше, чим швидше її надають. Зброя, фінанси, політична підтримка, санкції проти Росії. Якщо б ми отримали їх на 100% від нашої потреби, ще й одразу у лютому, то результатом цього були би десятки тисяч збережених життів. Ось чому Україні потрібна уся зброя, яку ми запитуємо, а не тільки та, яку нам надають. Ось чому Україні потрібні фінанси, це мінімум 5 мільярдів доларів щомісячно. І увесь обсяг коштів, який необхідний для відбудови. Ось чому створено фонд відновлення України United 24. І закликаємо долучитись до підтримки, користуючись цією платформою, українською державною платформою. Для кожного донора ми даємо конкретну пропозицію, як допомогти і куди направити кошти, де зараз пріоритет. Цільовий характер роботи – це абсолютний пріоритет. А в подальшому під цим брендом United24 ми пропонуємо створити глобальну структуру, яка зможе протягом 24 годин дати достатню підтримку для будь-якої країни, що зазнала воєнного нападу, стихійного лиху, чи, приміром, пандемії. Тобто ми пропонуємо новий формат гарантій безпеки на основі того, через що ми самі пройшли, через що ми зараз проходимо. Має бути те, що забезпечує прецедент абсолютно вчасної допомоги кожному, хто її потребує, щоб зберегти життя, щоб зберегти спеціальну соціальну стабільність, тобто усі необхідні елементи для нормальної економіки. Як, наприклад, є служба 911, має бути така United 24, який в глобальному масштабі гарантує безпеку. Пані та панове, людина, чиє прізвище досі добре пам'ятаю, Джордж Маршалл, сказав наступні слова ще у 1947 році. Наша політика направлена не проти якоїсь країни чи доктрини, а проти голоду, бідності, відчаю і хаосу. Її метою має бути відродження працюючої економіки у світі, щоб дозволити появу політичних і соціальних умов, в яких можуть існувати вільні інституції. Ці слова актуальні і сьогодні. Мої пропозиції направлені так само проти голоду, бідності, відчаю і хаосу. І, а вже ж, проти війни, яка розв'язана Росією і несе за собою ніщо інше, ніж голод, бідність, відчай і хаос. Багатьом у світі, не тільки нам. Тому що гарантувати мир і спокій всі ми маємо діяти швидко і превентивно. Маємо не боятися створювати нові прецеденти. Саме цьому світ давно повинен був навчитись на різних поворотних моментах, за які сплатив велику ціну. Це була ціна за те, що світ тільки реагував, а не діяв. Діяв превентивно. Тож зараз можемо зробити по-іншому. Нарешті, правильно. Дякую за увагу. Слава Україні!
дуже дякую.